1614-й. За ініціативою зборів від міста Гронінген засновано міський університет. Сьогодні Гронінгенський університет – один із найбільших і найстаріших університетів в Нідерландах. 1913-й. У Копенгагені відкрито пам'ятник русалонці – героїні казки Ганса Христіана Андерсена. 1914-й. Японія оголосила війну Німеччині і атакувала німецький порт Циндао в Китаї. Війна, що вибухнула у Європі, набула масштабу світової. 1939-й. Міністр іноземних справ Німеччини Йоахім Рібентроп та комісар у закордонних справах СРСР В'ячеслав Молотов підписали радянсько-німецький пакт про ненапад терміном на 10 років. Пакт Молотова-Рібентропа передбачав зобов'язання обох сторін утримуватися від агресивних дій і будь-якого нападу стосовно один одного. Окремою частиною договору став таємний протокол, в котрому був обумовлений територіальний устрій майбутньої Європи. 1943-й. Поразкою німецьких військ закінчилась Курська битва, яка тривала півтора місяця. 1989-й. У 50-ту річницю підписання радянсько-німецького пакту відбулася акція «Балтійський шлях». Мешканці Литви, Латвії та Естонії вишикувалися в живий ланцюг завдовжки майже 600 кілометрів, близько 2 мільйонів осіб – найбільший живий ланцюг у світі. 1998-й. Указом президента України встановлена відзнака «Герой України». 26 листопада цього ж року відзнакою президента України «Герой України» з врученням Ордена Держави першим було нагороджено президента Національної академії наук України, академіка НАН України Бориса Патона. 2004-й. Указом президента Леоніда Кучми встановлено офіційне свято – День Державного прапора України, яке святкується щороку 23 серпня.